Два жорстоких вбивства за три тижні руками одного хлопця. У Кам'янці-Подільському правоохоронці затримали молодика, який убивав самотніх пенсіонерок. Кримінальні події мали схожий почерк, що й допомогло міліціонерам оперативно упіймати вбивцю. Своїх жертв Кам'янець-Подільський Розкольніков шукав через газетні оголошення про оренду житла. Далі йшов на оглядане помешкання, обирав самотніх господинь похилого віку. Хлопець приходив до них під виглядом студента, який шукає житло та здійснював напад. Було встановлено, що в обох випадках літніх жінок позбавлено життя шляхом удушення. В обох випадках підозрюваний діяв фактично за однією тією ж самою схемою. Збирав інформацію або почувши від когось, або з оголошення, що одинокі літні жінки шукають квартирантів. Телефонував, домовлявся про зустріч, заходив під приводом квартиру наймача. От, коли заходив безпосередньо в квартиру, скоював вбивство. Холоднокровно розправившись з безпомічними пенсіонерками, він грабував їхні домівки. Не соромився навіть знімати золоті прикраси з жертв, які здавав у ломбарди, а отримані гроші витратив на покупку мобільного. Працівники міліції опитали усіх можливих свідків та склали фоторобот. Візит вбивці до першої жертви зафіксувала камера спостереження. Так як от у нас відео, то ми там запечатлели, що він 45 хвилин там вроді би був. Знаю там. А потім ми вже знали, що вона вже була задушена і все було перерито, все було. Видно було, як він підійшов до калітки, постояв. Вона вийшла напроти нього. Видно, він запитав, чи є вам потрібні квартиранти. Вона, видно, сказала «да», бо їй дійсно треба було квартиранти. Він зайшов. Я відкриваю двері, приходжу туди. Кавлюся, що ти там робиш? Прийшла віранду, там ще кімнатка, вона лежить, де квартиранти жили, там дві кровати, ногами так до вікна головою. Я її по лиці кавлюся, в неї недавно був інфаркт, я думала, що її... Другий, знаєте. Її по обличчю захалати, її почала тормозити. Люся, тримайся, ми зараз скору визьмемо, ми тебе спасемо. Я навіть не могла представити, що вона вже мертва. У ході слідчих дій під підозру оперативників потрапив 22-річний мешканець райцентру. Юнак ніде не навчався, не мав постійного місця роботи, але натомість любив жити на широку ногу. Правоохоронці швидко зібрали достатньо доказів, які свідчили про причетність хлопця до вбивств. Стосовно підозрюваного, відкрито провадження за статтею 115, частиною 2, пунктом 6, 13. Санкція статті передбачає позбавлення волі до 15 років або пожиттєво. Пояснити мотиви своїх вчинків хлопець так і не зумів. Юлія Фоміних, новини ТВ7+.